Краєвиди, що більшість жителів міст звикли бачити лише на світлинах, тут прямо перед очима. З року в рік все більше туристів їдуть до мальовничої Міжгірщини. Отримати тут можна порцію свіжого повітря, а вражень від побаченого вистачить надовго. Традиційно найпопулярнішим об'єктом у туристів залишається Сановирське озеро. Поки у містах спека, тут приємно та свіжо. Єдина проблема – для того, щоб сфотографуватися на тлі морського ока, потрібно постояти в черзі. Сюди приїжджають як родинами, так і великими туристичними групами. Відпочивальників можна зустріти не лише з інших областей України. Закордонним гостям також до вподоби відпочинок у Карпатах. У нас повсту такий, припоминаємо то нашу країну. Велике красне озеро. Дуже подобається. Я не в перший раз, а чоловік в перший раз. Я була ще малою, десь мені було 13 років. Мені взагалі подобається, коли озеро в лісі. Ну, взагалі гарне місце. Хтось обирає екскурсію на воді, іншим до вподоби – мотузковий парк, який побудували цього року на кронах дерев біля самого озера. Та морське око – не єдина родзинка НПП «Сановир». Тут є інші об'єкти та багато туристичних маршрутів, ознайомитись з якими допомагають інформаційно-туристичні центри. Любий турист, любий рекреант, який приїжджає до нас, може ознайомитися з територією національного парку, може ознайомитися і дівчата, які працюють там, розкажуть їм про всі садиби, які є, екологічні стежки, де можна ознайомитися практично з усією діяльністю навіть Національного парку «Сановир». Один з таких туринфоцентрів є в селі Сановир. Відпочивальники час від часу звертаються сюди за допомогою. Днями ще один туринфоцентр відкриють у Негровці, а згодом планують побудувати в Колочаві, Сановирській Поляні та на території Вільшанської сільради. Наш туристичний інформаційний центр був відкритий 8 червня цього року. Що можна побачити, куди можна поїхати? Про ведмедів питають, скільки ведмедів, як вони живуть. Ще один об'єкт наразі на стадії відновлення – музей лісосплаву. Тут можна дізнатися, як в давнину річками бокураші сплавляли ліс. А незабаром на території НПП «Сановир», за словами директора, відкриють ще один реабілітаційний центр. Тож на території національного парку, окрім бурих ведмедів, будуть опікуватись і хижими птахами. Планів у нас, і думаю, що це буде вже на слідуючій неділі почнеться будівництво ще одного об'єкта – це реабілітаційний центр хижих птахів, де буде встановлено на території Квасовецького природоохоронного відділення. Об'єкт досить хороший. Зараз ви знаєте, що на території Бориспільського аеропорту було контрабанду, перевозились соколи, птахи, і їх ізято, і готуються для передачі до нас, і так що ми якраз готуємо ще один реабілітаційний центр. Поки тут планують, чим ще можна привабити туристів, відпочивальники вже не можуть натішитись. Кажуть, сюди вабить сама природа. Перший раз в травні побували, і ось зараз знову повернулися, бо якщо один раз сюди потрапив, то вже все. Будеш повертатися і повертатися. І, в принципі, ми свій маршрут так побудували, як і в травні, але привезли свою дитину для того, щоб вона подивилася на справжню Україну. Оскільки ми міські люди, то вона вперше навіть побачила тут корову. Коли вибирали між тим, куди поїхати, чи на море, чи на Західну Україну, вибрали Західну Україну і зразу ж вибрали місце саме Сановир. Не розумію, чому люди їдуть кудись далеко. Тут настільки гарно, настільки чудово, настільки красиво. От ми вчора попали у надзвичайно дику природу. Ось як моя жінка казала, ну нікого взагалі. Гірська річка, смереки, якісь там ялинки, там, ну просто кайф. За словами туристів, незабутньо провести час можна і подалі від цивілізації, насолоджуючись цим справжнім єднанням з природою.